привіт! У найближчі 15 хвилин будемо говорити про новини донецького спорту. Сьогодні у випуску. Перша ракетка України, одеситка Еліна Світоліна, впевнено стартувала на турнірі міжнародної серії в мексиканському Монтереї. Чоловічий волейбольний клуб «Політехнік Одеса» перемагає всіх своїх суперників в домашньому турі. Жіночий баскетбольний клуб «Інтерхім» з Ушор імені Бориса Літвака здобуває вольову перемогу в Івано-Франківську. Одеський колектив «Епіцентр КА «Авангард»» достроково завершив свої виступи у чемпіонаті України з футболу серед команд екстраліги. Зорянські Балкани вперше програють на турецькому зборі, поступаючись білоруською Ісловчі. Про це та набагато інше ми і поговоримо. Перша ракетка України, одеситка Еліна Світоліна, впевнено стартувала на турнірі міжнародної серії в мексиканському Монтереї з призовим фондом в 275 тисяч американських доларів. В першому колі змагань наша землячка перемогла в двох сетах представницю Чорногорії 88-му ракетку світу Данку Ковініч 6-3, 6-2. Для того, щоб відсвяткувати успіх в цьому матчі, одеситці знадобилася лише одна година. Тим не менш, матч з Ковініч особливої їжі для роздумів не дав, адже суперниця була не з тих, хто може створити проблеми топ-тенісісткам, в якій би формі вони не знаходилися. А ось наступна гра Еліни Світоліни на цьому турнірі обіцяє бути цікавою, адже суперницею одеситки стане тенісістка з Білорусі Ольга Говорцова, яка пробилася в основну сітку змагань через кваліфікацію. У наступній суперниці Світоліни досить непогані результати за останній місяць і зовсім нещодавно виграний 100-тисячник без програних сетів. Незважаючи на 142-е місце білоруської спортсменці в світовому рейтингу, боротьба на корті обіцяє бути досить наполегливою. Минулого вікенду перші домашні ігри в цьому сезоні нарешті провів наш чоловічий волейбольний клуб «Політехнік Одеса», який грає у вищій лізі чемпіонату України. Впродовж трьох днів, а саме з 28 лютого по 1 березня, одеські волейболісти на ігровому майданчику спортивному комплексу СКА провели зустрічі п'ятого туру, від яких багато що залежало у подальшій боротьбі нашої команди за потрапляння до фінальної четвірки, яка на другому етапі змагань поведе боротьбу за путівки до вітчизняної суперліги. В перший ігровий день суперником підопічних Максима Пархоменко став міцний середняк вищого ешелону колектив ШВСМ «Сумду» з міста Суми. У протистоянні з своїм суперником одесити майже не мали жодних проблем та відсвяткували перемогу із загальним рахунком 3-0. Набагато серйозніший опонент чекав на політехнік минулої суботи, коли нашої команди належало зіграти проти лідера турнірної таблиці спортивного клубу «Прибелів» з Івано-Франківщини. Незважаючи на статус свого суперника, одеські волейболісти провели гру майже на одному диханні і не залишили гостям Західної України жодного шансу на позитивний для них підсумок матчу. У всіх трьох партіях перевага політехніка не піддавалася жодним сумнівам. 25-16, 25-21 та 25-19, які дозволили обіграти лідера чемпіонату із загальним рахунком 3-0. Дякую велике за поздравлення. Чуємо дуже... позитивные эмоции. Это очень большая победа для нас. Мы готовились весь сезон для нее. Очень много для нас это значит. Прием подачу провалили. Дали сопернику набрать обороты, а потом уже остановить их было тяжело. А сами трошки приуныли. Эмоционально не хватает нам просто эмоций добавить, чтобы... А так, видите, от подачи и приема строится весь волейбол. Когда это все поймут, только тогда начнется волейбол настоящий. А так пока играем. Ключевой момент, наверное, то, что мы хорошо начали третью партию и не дали спуска, потому что они привыкли к залу, они, похоже, что приехали без опробования, и только к третьей партии привыкли к залу. И то есть по сравнению с первой партией у них игра вообще не клеилась. Я думаю, то, что мы собрались и дожали их в третьей партии, это очень важный момент был. В первую очередь получение удовлетворения от игры. Вот. Хочу поблагодарить ребят за отдачу, за самоотдачу. Зрителей поблагодарить за сумасшедшую поддержку. Вот. Ну, я очень доволен, у меня даже переполняют эмоции, не знаю даже, что сказать. Мы готовились именно к этому туру, к этой игре. Вот. И довольно-таки плодотворно работали. И опять же, была практически полностью выполнена установка на игру. Ребята выполнили все, что им было сказано, и поэтому такой результат. Это очень важная победа для будущего, как говорится. Там, дай бог, все будет так, как мы планируем попадание в четверку. И для того, чтобы это на данный момент был лидер чемпионата. И победа 3-0, я думаю, немножко нас это придаст и нам уверенности, и немножко их заставит тоже задуматься.
У заключний третій день одеського туру команді Максима Пархоменко належало зустрітися із аутсайдером турнірної таблиці командою «Спартак» з міста Свалява. Як і очікувалось, гра пройшла майже під повним контролем волейболістів політехніка, які трохи розслабилися лише у другій партії, коли розгубили перевагу 8 очок та дозволили себе обіграти 24-26. В інших трьох сетах проблем у наших хлопців не виникло – 25-20, 25-9 та 25-19, які перетворилися на підсумковий 3-1 на користь номінальних господарів ігрового майданчику. Тур для нас видався як ніжня, тільки краще. Ми вийшли в свою гру, показали зрителям, спасибо огромное, підтримали. Без них, мабуть, так би красиво не вийшло. Дві гри великолепні, сьогодні чуть-чуть вже, мабуть, на усталості партію віддали. Ми довго к этому йшли тренувальним процесом, спасибо тренерам, пацани молодці, всі хочуть показати в Одесі хороший волейбол, красивий, щоб всі отримали удовольствие. Шоста поспіль перемога одеситів у чемпіонаті України дозволила їм увірватися в чільну трійку лідерів вищій лізі чемпіонату України, маючи в своєму активі 7 перемог та 21 очко після 9 зіграних поєдинків. Наступні матчі регулярного сезону підопічні Максима Пархоменко проведуть 14 та 15 березня, коли у Чернівецькій області зустрінуться із хотинськими козаками та луцьким «Улютрансом». Не зовсім вдало провели свої чергові гостєві зустрічі в рамках чоловічої суперліги наші чоловічі баскетбольні команди майстрів. У 4 зіграних матчах за участю Юрінського хіміку та баскетбольного клубу «Одеса» лише в одному випадку наші баскетболісти здобули перемогу. Стався він у протистоянні харківських «Соколів» та баскетбольному клубу «Одеса», який закінчився важкою перемогою команди Олега Юшкіна із рахунком 89-86. На жаль, менше ніж за 2 дні на одеських баскетболістів чекала болюча поразка від віце-чемпіона країни баскетбольного клубу «Дніпро» 70-95. Зовсім погано провів свої чергові зустрічі діючий чемпіон країни Юрінський хімік. Команда Віталія Степановського спочатку капітулювала у Дніпрі 80-95, а за 2 дні несподівано програла одному з аутсайдерів поточного сезону харківським «Соколом» 76-77. У турнірному плані ця поразка дуже загострила боротьбу між двома одеськими клубами за 4-ту сходинку турнірної таблиці. Наразі у обох наших команд по 37 очок, проте «Хімік» по додатковим показникам поки залишається 4-тим, тоді як «Одеса» розташувалася на 5-й сходинці. Саме між собою і зустрінуться «Хімік» та «Одеса» у найближчій календарній грі сезону, яка відбудеться 7 березня на майданчику Юрінського клубу. Черговою перемогою в рамках вітчизняної жіночої суперліги, яка стала вже 8-ю в активі нашої команди, поповнив свою скарбничку жіночий баскетбольний клуб «Інтерхім» з Ушор імені Бориса Літвака. Підопічні Ірини Шіпакіної вдало з'їздили до Івано-Франківська, де у впертій боротьбі здолали аутсайдера турнірної таблиці місцевий клуб «Франківськ». На Західну Україну одеситки прибули в гарному настрої і повні рішучості поповнити свою скарбничку ще однією перемогою. На практиці ж все виявилося не так просто. Господарки майданчика досить швидко захопили лідерство і виграли першу чверть з перевагою в 6 очок – 23-17. Одеська команда відповіла потужним ривком у другому відрізку, спершу зрівнявшись з суперницями, а потім і вийшовши вперед. Особливо в цьому спорті відзначилася центрова «Інтерхіма» Анастасія Ковтун та форвард Світлана Колібабчук, які на двох буквально розірвали оборону опоненток, вигравши цю чверть 24-11, які у загальному рахунку перетворилися на 41-34. Після великої перерви «Інтерхім» доволі швидко довів свою перевагу до 10 очок, після чого збавив оберти та дозволив знову активізуватися Франківську. За кілька хвилин до фінальної сирени господарки майданчику наздогнали одеситок та знову опинилися попереду на відстані 3 балів. Тим не менш, у вирішальні секунди матчу нерви міцніше виявилися у гравців одеського «Інтерхіму», які скористалися помилками своїх суперниць та здобули дуже важку перемогу із рахунком 71-68. Цей успіх дозволив нашій команді продовжити переслідування своїх найближчих суперниць із баскетбольного клубу «Рівне ОШВСМ», які посідають поточне 3-е місце, із якими підопічні Ірини Шіпакіної зустрінуться 7 березня на майданчику своїх суперниць. На минулому тижні не обійшлося і без жіночого волейболу. В Юрінському палаці спорту «Олімп» місцевий «Хімік» 28 та 29 лютого в рамках 14-го туру чемпіонату України серед команд Суперліги приймав фіналіста Кубку України та свого найближчого переслідувача турнірної таблиці – тернопільську «Галичанку». Вже на старті першої партії п'ятничного матчу підопічний Євгеній Ніколаєва чітко дали зрозуміти своєму супернику, так би мовити, хто в домі хазяїн – 6-1.
А після екстреного тайм-ауту команди гостей ситуація на ігровому майданчику для тернопільських волейболістів зовсім стала критичною. 2-12. Про рятування партії галичанкою мова вже й не йшла. 8-25. У другому сеті команда з Тернополю прийшла до тями, та у середині цього відрізку навіть повела 16-12. Проте це тільки розлютило господарів майданчику, які у кінцівці партії буквально розтрощили підопічних Віктора Туркули 13-2, які перетворилися на загальні 25-18 на користь юрінських волейболісток. Після цього нищівного удару повернутися в гру галичанка вже не зуміла. Третій сет команди гостей був програний по всім статтям – 11-25, які дозволили хіміку відсвяткувати перемогу в перший ігровий день у трьох партіях. Об этом говорили ще дві тижні назад, о том, що все, ми вже плавно виходимо на фінальну частину. Тепер кожна гра буде отрабатуватися щось іменно під фінальну частину, тому так воно і є. В суботу суперниці зустрілися між собою знову, але до яких-небудь несподіванок справа знову не дійшла. Перша партія залишилася за командою Євгенія Ніколаєва 25-15. Ще менше очок гості з Тернополю набрали у другому ігровому відрізку 13-25. І лише у третьому сеті галичанка нарешті зуміла зібратися та нав'язати дев'ятиразовим чемпіонкам країни справжню боротьбу. Суперниці йшли в рівень майже до рахунку 18, але на кінцівку сил більше залишилось у представниць юрінського клубу, які знову дійшли до фінішу першими 25-20 та знову відсвяткували перемогу із рахунком 3-0. Дві поспіль перемоги над тернопільською галичанкою дозволили юрінському волейбольному клубу «Хімік» міцно закріпитися на другій сходинці турнірної таблиці команд вітчизняної жіночої суперліги. Після зустрічі 14-го туру в активі підопічних Євгенія Ніколаєва 20 перемог та 60 залікових очок. 6 та 7 березня наша команда знову зіграє в рідних стінах, прийнявши чернігівський колектив під університет ШВСМ. Достроково завершив свої виступи у чемпіонаті України з футзалу серед команд екстраліги одеський колектив «Епіцентр К «Авангард». Команда виконуючого обов'язки головного тренера Максима Швидкого не зуміла пробитися до шестірки кращих команд дивізіону, які на другому етапі змагань поведуть безпосередню боротьбу за медалі. У заключній грі сезону одеський клуб приймав на своєму майданчику другу команду турнірної таблиці «Столичний Хіт». Напевно, перший тайм у виконанні господарів майданчику може стати найкращим у поточному сезоні, оскільки за його підсумками одесити доволі несподівано повели у рахунку 3-1. Двічі гостей у цьому ігровому відрізку засмутив Євгеній Свірідов. Ще одного разу суперника починати з центра майданчику змусив Дмитро Дрозд. На жаль, після перерви ситуація на ігровому паркеті повністю змінилася. Тепер вже тон в грі стали задавати представники столичного клубу, яким 20 хвилин вистачило для того, щоб нанести одеситам 13-ту поразку в сезоні. Вольову перемогу столичному хіту з рахунком 4-3 принесли результативні удари Олександра Підяша, Євгенія Сірого та Сергія Журби. Таким чином, одеський колектив «Епіцентр К «Авангард» посів в цьому сезоні останню 9-ту сходинку турнірної таблиці, здобувши в чемпіонаті лише 2 перемоги при одній нічиї. Наближається до свого завершення зарубіжний учбово-тренувальний збір у футбольному клубу «Балкани», яка команда з Одеської області традиційно для цієї пори року проводить на Турецькому Середземномор'ї. У вівторок, 3 березня, команда Андрія Пархоменка провела свою передостанню контрольну зустріч. Суперником зорянського колективу стала 5-та команда вищої ліги чемпіонату Республіки Білорусь – футбольний клуб «Ісloч». Як і в попередніх матчах, цей поєдинок «Балкани» провели двома складами, кожен з яких відіграв по одному тайму. В першій половині найбільш реальний шанс для того, щоб відкрити рахунок в матчі, упустив Дмитро Балакан, який переграв воротаря суперника, але не зміг вразити порожні ворота. Після перерви зорянська команда теж непогано виглядала в своїй атаці, але забити цього дня так і не змогла. В той же час футболісти білоруського клубу своїм гольовим можливостям віднеслися більш холоднокровніше. На 70-й хвилині Олександр Макась ударом головою вивів Ісloч вперед, а ще через 8 хвилин Момо Янсене встановив остаточний рахунок цього протистояння – 2-0 на користь білоруського клубу. 6 березня зорянські «Балкани» проведуть заключну товаришку гру на зборах у Туреччині. Суперником команди Андрія Пархоменка стане представник першої ліги чемпіонату Казахстану – футбольний клуб «Академія Онтустік». Цю інформацію ми і закінчуємо нашу з вами сьогоднішню зустріч. Дякуємо за увагу та бажаємо всім приємного святкового вікенду. На все добре!